Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. І у Китаї вже є новий посол України. Це Павло Рібікін. Указ про його призначення опублікували на сайті президента України. Павло Рібікін – колишній міністр з питань стратегічних галузей і промисловості України. З 2020 по 2021 рік він очолював Державну митну службу України. Народний депутат України 7-го скликання. Член парламентської асамблеї Ради Європи з 2012 року. Зазначимо, що в Україні не було посла в Пекіні понад 2 роки з моменту смерті Сергія Камишева у лютому 2021-го.